Сьогодні також Кабінет міністрів України вносить на розгляд уряду рішення про денонсацію угоди між Україною і Російською Федерацією щодо добудови 3-4 блоків Хмельницької атомної електростанції. Був прийнятий як закон, так і була підписана і ратифікована відповідна угода. Кабінет міністрів України пропонує парламенту невідкладно денонсувати угоду з Російською Федерацією щодо добудови блоків Хмельницької АЕС номер 3 і номер 4 у зв'язку з невиконанням Російською Федерацією зобов'язань, які вона брала відповідно до цієї угоди, і одночасно так само скасувати відповідний закон.